Шановні мери міст, членів Асоціації Євроміст та інших міст Європи, 24 лютого життя народу України змінилося, а для всієї країни настала нова реальність. Сьогодні проти нашої держави ведеться війна. Кожного дня гинуть мирні жителі, тисячі загиблих, дітей, жінок та людей похилого віку. Зруйновані лікарні, школи, дитячі садки. Російські окупанти не зупиняються і знищують наші міста. Кожного дня в Одесі ворог намагається пробитись через морське узбережжя та нанести ракетний удар. Збройні сили України та сили територіальної оборони Одеси стримують напади військ Російської Федерації та роблять усе можливе заради безпеки наших громадян. Одеса підтримує звернення президента України до Північно-Атлантичного альянсу щодо закриття повітряного простору над Україною. Це дозволить захистити наше місто та нашу країну від ворожої авіації. Звертаюся до вас із проханням підтримати цю ініціативу. Адже солідарність наших партнерів, їх підтримка та наша згуртованість – це потужна зброя у боротьбі за свободу та суверенність нашої держави, всього українського народу. Від імені одеситів та від себе особисто дякую всім, хто надає нам будь-яку допомогу. І головним кроком наразі має стати закриття неба над нашою країною, на який сьогодні чекає кожний українець. Як мер Одеси, міста Героя, я запевняю вас, ми обов'язково переможемо.